На початку минулого місяця лубенський військовослужбовець Андрій Хременко, який 2 роки служить в АТО, приїхав до рідного міста, аби спробувати відремонтувати автомобіль УАЗ «Хантер», який на початку року був обстріляний на Світлодарській дузі. Андрій, який спочатку служив десантником в 95-й бригаді, далі в 54-й механізованій бригаді, зараз прикомандирований до наглядової місії спільного центру з контролю та координації припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін, основним завданням якого є патрулювання зони конфлікту та фіксування фактів порушення мирних угод. Так, під час одного з патрулювань, коли в автомобілі не було людей, військовий транспорт потрапив під обстріл, після чого був наскрізь простріляний. З ремонтом УАЗів класу «Хантер» в Україні взагалі великі проблеми, і військові вже не думали, що даний позашляховик колись знову буде на ходу. У Лубнах Андрій Хременко заручився підтримкою старшого представника волонтерської групи «З рук у руки» Руслана Сімонова, який виступив з проханням допомогти в ремонті позашляховика під час звіту голови райдержадміністрації Тетяни Качененко. Після чого адміністрація та небайдужі благодійники особисто взялись допомагати з питанням ремонту і закупівлі необхідних деталей. Було замінено задні ресори, 4 амортизатори, 4 хрестовини, пружини переднього моста та передній міст, рульові наконечники, радіатор, стартер, помпа і частково відремонтований двигун. Також у поїздку автомобіль заправили 80 літрами пального. І ввечері 5 квітня представники волонтерської групи «З рук у руки» разом з Андрієм Хременком, якому продовжили відпустку на час ремонту позашляховика, рушили у бік Луганської області. У місті Соледар відбулась зустріч керівника української сторони спільного центру контролю та координації генерал-майора Олександра Дускряченка та представників волонтерської групи «З рук у руки». Під час зустрічі керівник української сторони СЦКК подякував волонтерам за надану допомогу у відновленні автомобіля УАЗ «Хантер» та нагородив їх відповідною грамотою. Частина з них прибула до нас сюди для того, щоб перше виказати свою повагу до Збройних сил України, виказати свою причетність до тих завдань, які ми з вами виконуємо. Ну і напевно, щоб переконатися, да, що робота, яку ви зробили, а вона потрібна, передана, як ви кажете, із рук в руки. Да? Тому що і назва цього волонтерського руху з моєї батьківщини, Полтавщина, місто Лубни, називається «Із рук в руки». То, що робите ви, це велика справа. Ми зі своєї сторони стараємося, як це не важко. Ну, ця історія показує те, що побіда ніколи легко не давалася нікому. Коли бабуся виносить останню якусь баночку тушонки, у неї стається там жменька фасоль, десь якась картоплинка, вона, от у неї вона одна банка, але вона їй передає, каже, віддайте хлопця. От ми стараємося залучати телебачення, щоб, тому що, на жаль, є такий факт, що багато просто наживається на цьому. А коли люди бачать і узнають, що ось ця баночка тушонки, ось вона досталася солдату, ось пікуночок фасольки, це для них важливо, і вони продовжують якось пенсію, по копійчину, ну, щоб все було. Так що всім вам дякую, що ви тут, що ви захищаєте, ви робите кожен свою справу. А я вважаю, що людина повинна робити ту справу, що у нього найкраще виходить. Тому я кажу, слава Україні! Героям слава! Добре, дякую ще. Необхідність була... Да? Ну, воно ще закаситься. Так, воно заштукатуриться. Це... Приїхали, машина стояла. На посту, так? Через диск, через колеса. Заднє стекло замінити не встигли, його заказали. Нічого страшного. Ось, не встигли, не прийшло. Воно не прийшло. Ось через водительське сидіння і через ліцо вийшло. І дай Бог, щоб там нікого не було. Воно вийшло сюди, вибило цю проводку. І він через... Ось прийшлося електрику міняти, так? Да? Все повністю. Далі. Заміняли передок, передній мост. Нові пружини, нові рульові наконечники, новий радіатор, новий стартер, нова помпа. Бо зробили головку. Я знаю, що
сложности с этими хантерами есть. Их просто нету на них запчастей. Да. Их да. много в России, но у нас их дуже мало. Дуже сложно найти было передний мост. А кто же его придумал, это поставить на озброєння, да, до наших військових частин, чтобы тяжело их было ремонтировать? Також генерал-майор зателефонував особисто до голови Лубенської райдержадміністрації Тетяни Качененко, аби подякувати за підтримку під час ремонту позашляховика. Вас турбує генерал-майор Дуськрященко Олександр Петрович? Дуже приємно, почесно. Я сьогодні є керівником української сторони СКК в місті Солідар. Ваші і наші мешканці міста Лубни. Волонтерський рух такий є із рук в руки. Вони сьогодні до нас прислали техніку. Хочу вас подякувати за те, що ви знаходите сили, час для того, щоб приділити увагу і Збройним силам, і волонтерському руху. І сподіваюся, що це буде і на подальшому також продовжуватися, а наші стосунки будуть тільки зміцнюватися. Перемога буде як можна швидше, і ми відсвяткуємо її разом на нашій Лубенщині. Тому що я сам з міста Лубни, родом виріс в Лубнах, і в школу ходив, дитсадок ходив. І сьогодні моя мама живе в цьому місті, тому хотілося б, щоб мир був у нас. А на Лубенщині було тільки процвітання і спокій. Да. А вам удачі, здоров'я, хай ангел охоронець вас оберігає, і всі хлопці там. І з перемогою ми вас чекаємо в найкоротший термін. Дякуємо. Я думаю, що це буде саме так. Волонтери, в свою чергу, передали військовослужбовцям і особисто генерал-майору гостинці з рідної Полтавщини. Значить, оце хліб, який пекуть монахи. Понятно, це те саме. Ви запах попробуйте. Монастир. Да. Це чай наш монастирський, що ж би, козацький. Це чесночок. Чеснок, що у нас вирощують. Це не у нас, це ось Славіка Загорода. Тільки не кажіть, що десь ви там саме, в Тернах. Ні, тому що у мене там дача в Тернах. Ну і оце ось отак от. А це колбаска. Ні. Ну є. Ще хуже. Це наркотик. А, ну все, я поняв. От такий. О, в народі називаємо Адідас. Адідас, а що Адідас? Ну, три прослойки. Тетяна Петрівна від солідарців, від особового складу СКК. Передаємо цей каравай для того, щоб на нашій Лубенщині було і хліб, і жито, і пшениця, і сіль, і добробут, і хороший настрій. Саме головне – від щирого серця і з відкритою душею. Дякуємо вам за те, що ви сприяєте в нашій ратній справі по захисту нашої вітчизни. А ми передамо. Добре. Вручимо. Я кажу, із рук у руки. Із рук в руки. Молодці. Також військовий керівник розписався на легендарному прапорі волонтерів, на якому майже не залишилось місця від розписів і побажань від українських військових. Далі волонтери разом з Олександром Дуськряченком подивились невелике і дуже охайне місто Солидар, яке відоме своїми соляними шахтами, а саме підприємством «Артемсіль». Крім цього, волонтери побачили представників місії ОБСЄ та російської сторони, які разом з українцями ведуть спостереження у тристоронній контактній групі. Ввечері 6 квітня волонтери відбули із залізничної станції Костянтинівка до Лубен, аби встигнути до Пасхи організувати чергове відправлення гуманітарної допомоги на схід. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».